Не їдьте, люди, не їдьте в Київ. Що там в тому Києві? Будемо сьогодні розбиратися, що таке Java, з чим її їдять, як соцсер прокачує своїх PM-ів. То все, в Хмельницькому офісу бути. Ми плануємо підписати договір на цьому тижні. Ой, народ, всім привіт! Ми знову з вами Роуд-шоу. Ми в Хмельницькому. Сьогодні будемо дізнаватися, як еволюціонують PM і що буде з Java на ринку найближчих 10 років. Поїхали! Ми приїхали з Кам'янця-Подільського цілою бандою. Ми теж зацікавлені в тому, щоб люди не релокейтилися, щоб люди залишалися в Рівному, в Хмельницькому, в Луцьку, щоб вони розвивали IT-сферу, кластер саме в цьому місті. Здається, що немає нічого, немає тих кінотеатрів, немає там Кураж-базару. Так давайте зробимо їх. Чим більше людей буде залишатись локально, ми можемо розбудовувати місто, створити свою силіконову долину в Хмельницькому чи в Рівному. Великі компанії почали розуміти, що блін, а нам взагалі не важливо, де люди працюють. Вони працюють і гарно виконують свою роботу. Вже в тому селі будуть знати, що сусід Петро працює на таку-то компанію. То все, в Хмельницькому офісу бути? Да, отут він. Недалеко, прикольний. Ми шукали офіс дуже довго. Да? Ми дивились багато бізнес-центрів, ми знайшли один. І тут в останній момент ми приходимо і нам кажуть, що не факт, що він буде ваш. Так, оце він. Там прикол в цьому офісі в тому, що наші працівники будуть заходити в офісне приміщення по відбитку пальця. А тут взагалі прекрасно, озеро. Озеро, да, парк це, і воно відоме. Тут знизу є кав'ярня, там роблять дуже смачну каву. Тут буде в нас кухня. Зробимо багато світла, система вентиляції, найкраща в місті Хмельницький. Якщо людям буде хотітися працювати в офісі, вони будуть приходити в офіс. Якщо ні, це теж нормально. Наше завдання просто дати людям можливість. Сьогодні унікальний день в історії Роуд-шоу. Мені сказали, що тут Алла готується до своїх PM Games. PM Games – це новий формат. Кожна гра – це декілька тем, які ми опрацьовуємо. Сьогодні ми будемо грати про Integration Management і Change Management. HR-менеджмент за 400. Кен менеджить проект, в якому дух команди трохи низький. Члени команди вже на проєкті працюють більше року. Проект виглядає так, що йде до кінця за декілька тижнів. Вони досі не знають, що їх чекатиме. Що Кен мав зробити краще, щоб уникнути цю всю ситуацію? Розробити ротаційний план кар'єрного розвитку надалі. Супер! То є правильна відповідь. І так, хто наступний? 100% знижку на CGL тренінг і прекрасний подаруночок отримує Олександр. Было интересно проверить свои навыки, знания, возможно, выделить какие-то гэпы. PM — это всегда лидер команды и член команды. Ты с ними точно в той же лодке, точно так же гребешь и получаешь, как и они, за все и всегда. Для хорошего PM удаленка — это не проблема. Я скорее скажу, что PM, которому нужно стоять с палкой над разработчиком, это плохой PM. На самом деле для всех дал больше позитивного, чем негативного, особенно то, что касается IT-рынка. Все получили больше комфорта и смогли отсеять, кто продуктивный, кто не продуктивный. Я заходив в софтсерві як з женом, по суті, виріс в софтсерві до техліда, але просто буває таке, що люди дуже довго засиджуються на одному проєкті, і їх хорошими спеціалістами назвати важко, бо вони там знають певну апішку певного проєкту, і коли проєкт закінчується, вони переходять на інший проєкт, там зазвичай все печально. Я, в принципі, змінював проєкти всередині софтсерву, коли мені ставало на певному проєкті скучно, мені знаходили інший, де мені було не скучно. Багато людей дуже віддані своїм проектам, вони дуже багато часу докладають, дуже багато працюють, але вони елементарно не мають часу для того, щоб просто щось підівчити і здати чи якісь сертифікати, чи пройти цей knowledge evaluation, тобто вивчити щось, що вони потім, можливо, навіть і не будуть застосовувати. А тут вони на проектах роблять те, що дозволяє їм швидко промоутнутися. People Excellence – це система оцінювання знань працівників. От ти доростеш до рівня топ, самий топ, і рівень зарплати твій рано чи пізно зупиниться. Якщо тебе до того була мотивація лише грошова, а не така, що тебе драйвить, що тобі подобається те, що ти робиш, що ти щось створюєш, що ти розвиваєшся. Сьогодні ти топ, сьогодні ти такий класний лід, а завтра вийде якась нова технологія, і ти скажеш, та на що мені, я не буду вчити, я ж і так супер класний. І завтра ти вже не актуальний.
Реліз перший Java відбувся взагалі в 95-му році. Ну, далі було щось типу такого. Релізів там, коротше, було овер до хрена. Я походив по різним сайтам. Коротше, хлопці зробили от такий рейтинг. То на першому місці ми бачимо сішку, да? Хто проголосує за те, щоб ще в статі піти сішку учить? Як на мене, він не зовсім правильний. Як вони його визначають? Просто вводять Java Programming Language. Скільки тобі пошуковик вернув запитів, на цій цифрі строїться оця от відсоток. Цей індекс показує вже, як часто ресурси шукаються. Третю штуку, яку я знайшов, це от Redmunk. Чуваки з оцього Redmunk оцінювали, скільки є репозиторіїв на GitHub і яка популярність питань на Stack Overflow по певній технології. Java, Python, там от в кучі, от бачите. Ідемо далі. Опитування JetBrains. JavaScript на першому місці, фронтенд на JavaScript нікуди не дінешся просто. І знову Python, Java. Два лідери. І який висновок зробили JetBrains? Python використовується в цілому частіше, ніж Java, але Java більш популярна як основна мова програмування. Далі Dove. Знову JavaScript на першому місці, Java на другому місці. От підійшли до питань, да? Чи Java досі жива. Релізи там по кожних півроку, тобто да, еволюціонує. Це я вже мовчу за їхню Graal VM, яка там просто зараз рве ринок, бо вона дозволяє запускати там чуть ли не любий код. І за Garbage Collector, який обіцяє Stop the World Time для терабайтового хіпа не більше 10 мілісекунд. Це просто, мабуть, самий крутий Garbage Collector, який є на ринку. В додаток того, що Java жива, він просто скільки відкрито зараз вакансій по різним напрямкам. Ну і бачимо, що найбільше все-таки, якщо відкинуть JavaScript, буде по Java найбільше вакансій. Перший раз, коли ми в Хмельницькому зібрали так багато людей. Ми думали, що піде дощ і ніхто не прийде. І прийшли реально дуже мачурні люди. Вони готові щось змінювати. Була команда з 9 людей, які всі працюють в одній компанії. Вони всі 9 прийшли, бо їм не задовольняє їхнє керівництво, не задовольняє їхня компанія. Є 3 проджект-менеджера на одного розробника. Це їхня така основна була печалька. А на цьому слові бувайте здорові, пийте, гуляйте, про роудшоу не забувайте. Підписуйтесь на наш YouTube канал.